Привіт, друзі, ви на каналі Алекс Влог. Відправляємося в маленьку подорож. Ось так у нас подорожі тривають. Цікаво. Все по плану. Сльози по плану. Відправляємося зранку. Бачите, пусті вулиці, нікого немає. Дуже добре. Справа в тім, що в Японії минулого тижня була золота неділя. Було багато вихідних днів, і я вирішив не сидіти вдома, а відправитися в подорож разом з сім'єю. Даре. Пригоди у нас почалися майже з самого початку. Всі білети вже розібрали на автобус. Немає місць. Будемо шукати інші шляхи. Будемо їхати на потязі. Я трішки захвилювався, так як не було білетів, але звичка знаходити інші шляхи дала про себе знати. Це наша така поїздочка з дітьми в потязі. Це, звісно, челендж такий непоганий. Але намагаючись думати позитивно, я зрозумів, що в потязі з дітьми навіть легше їхати, чим в автобусі з дітьми. Тому що діти відчувають більше свободу, можуть побігати не тільки під час зупинки, а й навіть по самому вагону. Зараз чекаємо наступний, ще 40 хвилин. Чи смачно? Так, смачно. Побачивши, як діти бавляться, я зрозумів, що тільки в мене настрій трішки зіпсувався, так як не знайшов білети на автобус. А діти, вони знайшли, як розважитися в тому місці, де й були. І після 3,5 години поїздочки в потязі, ми нарешті доїхали до тієї станції, до якої планували. Називається вона станція Гора Фуджі. Я думаю, пояснювати буде зайвим, чому саме ця станція так називається. Приїхавши на саму станцію, нас зустрів друг на машині і забрав усіх. До речі, подивіться навкруги. Просто неймовірно класна погода. Мені сказали, що така гарна погода буває не часто в цій місцевості. І те, що видно так чітко і ясно небо, а також гору Фуджі, це дійсно просто диво. Розкажу ж вам, куди ми все-таки їдемо. Їдемо ми, як сказати по-нашому, за міську дачу. В район, де знаходиться багато інших дач, різних котеджів, куди японці, по суті, приїжджають, щоб трішки відпочити, набратися сил, насолодитися природою, хоча деякі тут і постійно живуть. Завдяки допомозі друга, ми благополучно нашою всією веселою компанією дістались до дачі. Ось це так виглядає японська дача. Будиночок виглядає. Так, і не дарма мій друг Масатака, він схопився за сокиру, бо потрібно було нарубати дрова, так як цей будинок, хоч він і отоплюється електрорізними приборами, але дрова все ж потрібні. Маленький дворик тут ось є, гарний. Ось така тут м'ятка росте біля дому. Пустота, бачите, нічого немає. Цікаво. Вугілля тільки. Мабуть, іде якась обогрівна система. Ну, я покажу вам, що всередині. Сам будиночок дуже приємно виглядає. І перше, що кидається в очі, це те, що навкруги дрова. Що заходимо в будиночок. Тина при вході. Зайшовши в будиночок, така от вітальня. Справа кімната. Ось така кімнатка. Це ми вже речі принесли тут. Татамі підлога. От. Футон. Кімната виглядає. Мені футончик такий. Морка. Пральня. Заходимо. Це ванна кімната. Машинка. Все, що потрібно для купання, є. Ванна. Туалет.
цікаво те, що, як ви бачите, справа це перильці, якщо кому потрібно, а також такий от циферблат, де, в принципі, ви можете управляти всіми функціями туалету. Три кімнати, туди не будемо заходити. Знімаємо на другий поверх. Входимо в таку вітальню велику, бачите? Кольори кімнати дуже гарно підібрані, створюють затишну атмосферу. Кухня-студія. Кухня. Ну, а це вітальня. Дуже так класно. В нижній кімнаті є такий камінчик. А сюди можна складати дрова для пічки. Ось така тут стеля. З такою картиною цікавою. Ангелами. Я роблю вам тур по цьому будиночку, моє м'ясо кипить. Ось, бачите? Це ось кухня, така класна. Ось так виглядає все навкруги. Багато різних дерев, багато природи. І серед них будиночки. Ось так. Виглядають сусідні будиночки. Ось така вона японська дача. Дача, яка знаходиться недалеко від гори Фудзіяма. Дверчата на пічці захищають від прямого вогнища, створюючи відчуття безпеки, а такі різні різьблені фігурки доповнюють атмосферу. Тут, друзі, ми вже приїхали на такий будиночок місцевий біля Фудзіяма. От, і збираємося зараз зробити м'ясо. Це мій друг. What is your name? Як тебе звати? Я займаюся приготуванням. He's a little bit scared to say it in camera. Мій друг трішки розгубився говорити перед камерою, але я це шуткую. Let's see what you're doing. Wow. Оце так, дуже добре. So яка ж дача без шашлика? Тому по приїзду ми почали готувати. Мій друг взявся за приготування м'яса для шашлику. Японський спосіб. Вперше я бачу, щоб м'ясо різали ножицями. Такий екстравагантний спосіб. Особисто я спробував приготувати м'ясо, використовуючи при цьому спеціальний соус. І в принципі вийшов б непогано, якби я не додавав забагато води. Але це я зрозумів вже потім, після того, як м'ясо вже почало варитися, і я почав додавати туди саме соус для цього м'яса. Кладемо соус. І, в принципі, м'ясо воно зварилось, було непоганим. Але все ж таки смак був не той, що насправді хотілося б мати. М'ясо то приготувалося. Не так, як хотілося, звичайно, але нічого страшного. Наступного разу вийде краще. Побачивши сокиру, дітям дуже захотілося порубати дрова. Замість того, щоб давати просто сокиру в руки, так як це небезпечно, звісно, я спробував організувати цей процес. І ми так от з донькою порубали трішки дровцята. Поки я готував м'ясо, а також ходив по дому, розбирався, що де лежить, мої діти побігли гуляти. Тож і я вийшов пройтися навкруги, подивитися, що і як виглядає. Така ось місцина цікава. Дача, дача, дача. Супер таке класне кафешка тут. Підстрижений газончик. Видно, що добре доглядають. А з іншого боку Фудзі. Як ви бачите, на макушці гори ще лежить сніг. І ще холодно. Туди ще нікого не пускають. Пройдемося по сусідній вулиці. Як ви бачите, в деяких будиночках живуть люди, а в деяких ні. Дорога така простенька, не асфальтована. І якщо їхати на машині, то потрібно обережно їхати, щоб не поцарапати днище. Прогулюючись лісом, натрапив на ось таку різьблену хатину. Як виявилося, це один із літніх кампусів університету. Дуже гарно виглядає, прекрасно вписується в місцевий пейзаж. Переваги цієї місцевості в тому, що тут майже немає зв'язку з інтернетом, тобто повністю можна насолодитися природою. Ось на цьому місці ведуться роботи, викорчовуються старі пеньки, готується місце для майбутніх будинків. Іду шукати дітей. Я був впевнений, що з ними все добре, так як вони пішли гуляти з дорослими. Діти мої дуже шумні, зразу чутно було, де вони. Саме ось так везуть дітей в Японії, в таких ось візочках цікавих. У мого друга Мастакі і його дружини четверо дітей. І це просто неймовірно. Я спробував розпитати у нього і його дружини, як їм вдається виховувати стількох дітей. У мене двоє, і в мене просто криша їде.
Але саме інтерв'ю і наше спілкування буде в наступному випуску, тож не пропустіть. Так як вдома не вистачало дров, я вирішив компенсувати нестачу. Взагалі, рубання дров – це гарне фізичне тренування, тому я спробував скористатись такою можливістю і відірвався поповні. Будемо розпалювати вогнище зараз. Полюбляю я камін і вогнище. Це щось те, що допомагає створювати відповідну атмосферу, затишку та комфорту. І поки там вогнище горіло, перегорало на вуглі, я все ж таки доробив шашлик. Мабуть, справжні спеціалісти по шашличному ділу закритикують мене. Але вийшло як вийшло. Мені дуже хотілося посмажити м'ясо на вогнищі, і я ось так от зробив. Коли вогнище перегоріло і залишилося в углі, я поклав м'ясо. Але є мінуси того, щоб смажити шашлик от таким способом, бо не видно, чи засмажилося м'ясо, чи ні. Натомість мій друг Масатаки підготувався значно краще. В нього було все під рукою. І за той час, коли я смажив 3 шампура, він посмажив майже 5 кілограма м'яса. Але одне я можу сказати, що було смачно. Ось подивіться. І виглядає смачно, і це дійсно смачно. Що ж, так завершився наш перший день перебування на дачі біля гори Фуджі. А далі буде другий день. Чекайте наступного випуску. Тож, якщо ви ще не підписались, виправляйтесь, ставте лайки, шерте друзям. Як завжди, чекаю на ваші коментарі і до скорої зустрічі.